Вже два місяці мешканці Новояворівська без гарячої води. Приватна компанія «Енергія Новояворівськ» надавала послуги з гарячого водопостачання мешканцям міста 14 років. Зараз майно цієї компанії арештоване. Львівщина отримала другу партію пакунків малюка. Кількість пакунків, яка є, яка вже заїхала в область, не дозволяє розпочати процес. Четверте у Львові відбудеться міжнародний фестиваль традиції «Древо». Багато дуже різноманітних подій, включаючи вистави, концерти, зустрічі з митцями, відеопокази, майстер-класи. Дуже багато на різні смаки. Вітаю! В ефірі новини. На годиннику 19.00 і ми продовжуємо розповідати про головні події середи, 26 вересня. У студії працює Марта Янко. У Новояворівську майже два місяці немає гарячої води у житлових будинках, школах та дитячих садках. Усе тому, що майно приватної теплопостачальної компанії «Енергія Новояворівськ» на початку серпня арештували через підозру керівництва у корупції. Відтоді робота електроцентралі зупинена. Тему продовжить Олена Данило. Щоб не бути глуслівною, можемо показати, що в нашій країні дійсно немає гарячої води. І ми дуже хочемо, дуже прагнемо, дуже просимо, щоб чим пошвидше наша з тих кранів потекла гаряча водичка. У будинку Ольги Кархут майже два місяці немає гарячої води. Увесь цей час жінка гріє воду на плиті в каструлях. Коли ми приходимо з роботи, маленькі діточки з садочки, з школи, хочеться ввечері покупатися. І в крані такими великими каструлями гріємо водичку, щоб ми могли покупати своїх дітей та й самі. Молоді, а старшим людям що робити? Пенсіонерам? Добре, я підніму цей баняк, каструльку, а старші люди, чи вони мають носити? Без гарячої води у місті 5 садочків та 4 школи. У дитсадку номер 7 майже 300 дітей, є одна цілодобова група. Але її роботу довелося призупинити, каже директорка дошкільного закладу Людмила Данилюк. Дітей треба помити. Звичайно, без гарячої води, без теплої ми цього зробити не будемо. Оскільки ще в день з 6 години ранку до 6 вечора працює кухня, нагріває нам воду в каструлях, то ми можемо брати, користуватися, а на ніч ми не маємо дітей чим мити. Ми нагріваємо кілька каструль великих гарячої води. Няня, помічник вихователя, несе воду у відрі, в групу. Це також техніці безпеки. Небезпечно. Дітей багато, а нема каструлі великі, не встигаєш нагрівати тої води, щоб коли б була в краї. Приватна компанія «Енергія Новояворівськ» надавала послуги з гарячого водопостачання мешканцям міста 14 років. Зараз майно цієї компанії арештоване. «Енергія Новояворівськ» не має договору на поставки на отримання газу від «Нафтогазу». «Нафтогаз» пояснює, що раз «Енергія Новояворівськ» не має можливості використовувати своє майно, то вона не має чого з ним підписувати угоду про поставки газу. І, відповідно, така ситуація триває в нас із початку серпня місяця. Майно компанії «Енергія Новояворівськ» передали в управління Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. Ось як цю ситуацію коментує директор компанії «Енергія Новояворівськ» Андрій Гнатуш. Договори підписані не були, відповідно, я не маю права закупити газ. Без газу я не можу працювати, теплоенергоцентралі є зупинені. З того моменту в місті Новояворівськ немає гарячої води. Агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами, якому передали майно «Енергії Новояворівськ», уже обрало на конкурсі нового управителя теплоелектроцентраллю. Завтра планується нарада в НАК «Нафтогазі», куди їде якраз агентство і цей управитель, для того, щоб укладати відповідні угоди для отримання лімітів газу і щоб ці підприємства могли нормально функціонувати. Тобто в мене є сподівання, що в найближчий час якраз НАК «Нафтогазом» буде урегульовані всі питання і укладено відповідно юридична угода вже з самим управителем, і це дасть можливість отримати ліміти газу і надавати послуги з теплопостачання. Я по такій динаміці, яка йде на сьогодні, в мене є оптимістично, і дійсно, що так буде, що до початку опалювального сезону дійсно підприємство буде з газом і зможе надавати послуги з теплопостачання. Додам, цьогоріч опалювальний сезон в Україні розпочнеться 15 жовтня. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини.
Львівщина отримала другу партію пакунків малюка. Цього разу з Києва привезли 400 коробок. Їх отримують батьки малюків, які народились на початку вересня. Про це розповів заступник директора обласного департаменту соціального захисту Віктор Степанюк. Нагадаю, 1 вересня при випустці із пологового батькам новонароджених мали вручити коробки, де буде 25 найменувань товарів, які необхідні малюкам із перших днів. Однак до Львова перших 203 коробки привезли 21 вересня. Наші кореспонденти бачили вміст пакунків, а також спілкувалися з батьками, які їх вже отримали. Цей склад привезли другу партію пакунків для маляти. Проте ці бабі-бокси батьки мали отримати ще 1 вересня. Коробки з речами для новонароджених в автомобілі вантажать представники соціального захисту з районів та міст області. Вони повезуть їх малюкам, які народилися на початку вересня. З Дрогобича по бейбі-бокси приїхав начальник Дрогобицького управління соціального захисту населення Іван Терлецький. Ми забираємо першу партію, це 21 бокс для 19 наших дітей, сімей, оскільки в нас є дві сім'ї, де було двойні. То станом на сьогоднішній день ті, що виписалися у нас, практично їх вистачає, щоб роздати. У Валентина Василевського донька народилася 13 вересня. Пакунок для новонародженої чоловік забрав 21 вересня. Цього дня до Львова привезли першу партію бейбі-боксів. Коробка-колиска, не знаю, наскільки воно практично, я би цим не користувався. В принципі, на ній була печатка, але ми отримували вже зі зірваною печаткою, не знаю, з чим то було зв'язано. В пакунку малюка нам дали наступні речі. Памперси, відповідно, 4 пачки, підгузки, 24 штуки в пачці. Вологі серветки, ножнички, термометр, також термометр для води. Деякі речі з цього пакунку вже встигли випробувати, розповідає чоловік. Середній, я би сказав, по якості такі, як можна купити в будь-якому магазині. Речі даються двох розмірів, трошечки менші, трошки більші. Менші для нас, напевно, вже будуть не актуальні, тому що ми вже з них трошки виросли, оскільки нам дали невчасно. Двох партій пакунків для малюків, які передали зі столиці Львову та області, поки що не вистачає. Коли ж отримають усі коробки, запитуємо в обласному департаменті соціального захисту. Написано заяв 1300. Тобто ми все ще бачимо про те, що кількість пакунків, яка є, яка вже заїхала в область, не дозволяє розпочати процес забезпечення, як воно має бути відповідно до постанови, при виписці з пологового будинку. До кінця вересня нам обіцяли ще 1200 пакунків. Я думаю, що так реально, це середина жовтня, ми закриємо все, що не було отримано при виписці. У тих актах, які в нас є, вартість одного пакунка 3300 гривень. Нагадаю, для отримання бейбі-бокса необхідно написати заяву за зразком від Міністерства охорони здоров'я. Зразки цих заяв є у пологових будинках. Лілія Гончарук, Роман Гудь, новини. У Львові створять відділ інспекторів із паркування. Окрім поліцейських, право штрафувати за порушення правил паркування та стоянки матимуть і інспектори з паркування. Загалом у Львові їх буде 20. Вони матимуть засоби для фотофіксації порушень, аби штрафувати водіїв на місці. Якщо авто заважатиме руху транспорту, інспектор викликатиме евакуатор. Сплатити штраф порушник має впродовж 30 днів, інакше постанову про правопорушення передадуть до виконавчої служби. Новий закон набуде чинності вже від завтра, 27 вересня. Втім, у Львові інспектори, яких відібрали на роботу, ще не будуть виписувати штрафи, зазначив начальник управління безпеки міста Юрій Діль. Можливо, буде прийнято по контракту декілька осіб, і вони будуть вже інформаційно працювати разом з поліцією. Тобто будуть до поліції представлятись до екіпажів і будуть працювати на практиці. Виписувати від завтра постанову на сьогоднішній день це поки що є неможливо. Саме цей закон надає і патрульній поліції, і інспекторам з паркування притягати людей до відповідальності, і громадянин буде розуміти невідворотність покарання саме за цей вид правопорушення. Частину вулиці Бандери почали облаштовувати за проектом «Вулиці для всіх». Мова йде про невелику ділянку тротуару. Інститут міста, який розробив цей проект, таким чином хоче показати мешканцям, як виглядатиме вулиця після її реконструкції. Роботи проводять коштом німецьких інвесторів, які фінансують цей проект. Нагадаю, майже рік тому у листопаді відбулись громадські слухання, на яких львів'яни висловили свої зауваження щодо проекту «Вулиця для всіх». Після цього його дещо змінили. Зокрема, вирішили частину бруківки на вулиці Степана Бандери все ж залишити, хоча раніше її планували замінити асфальтним покриттям. Тему продовжить Ольга Дейнека.
Зараз на вулиці Степана Бандери навпроти головного корпусу Львівської політехніки облаштовують тротуар. Тут планують замінити близько 30 метрів покриття. Ця ділянка матиме кишені для стоянки автомобілів. Також тут замінюють плитку. Роботи тут мають завершити до кінця тижня. Ми бачимо, є тактильна плитка для незрячих, так щоб вони бачили, що є перешкоди перед ними, чи там пішоходи, чи там будуть у нас транспорт. Це якраз тактильна плитка для незрячих. І заміна брукування бетонні плити товщиною 8 см, і також гранітна бруківка базальтова товщиною 5 см, розмір 10 на 10. Ремонтують частину тротуару, аби показати львів'янам, як виглядатиме вулиця Степана Бандери після її повної реконструкції. Ось як коментують це мешканці міста. З того нічого не можу зрозуміти, що це за клаптик і взагалі про який вигляд йдемо. Можливо, треба в комплексі все робити, а не кусочками такими. Певно, що за. Тому що неможливо їздити. На іншій ділянці площі перед органним залом теж відбулися зміни за проектом «Вулиця для всіх». Тут же встановили освітлення та облаштували площу. Тут ми вирішили власне показати, що яким чином має виглядати тротуар відповідно до тих напрацювань, які ми здійснили в рамках попередніх обговорень, рекомендацій наших німецьких колег з міста Лейпциг. Коли ж повністю відремонтують вулицю Степана Бандери, невідомо. За словами менеджера проекту Максима Терлецького, роботи зможуть почати не раніше, ніж наступного року. Оля Дейнека, Роман Гудь. Новини. The Color Run – благодійний міні-марафон з такою назвою проведуть цієї суботи, 29 вересня, у парку Погулянка. Учасники марафону пробіжать 4 кілометри, аби зібрати кошти для безпритульних тварин. Наразі зареєструвались більше 100 учасників, наймолодшому з них – 5 років. Ми для популяризації такої громадської діяльності для тварин вирішили створити міні-марафон. Головною відмінністю марафону буде феєрія фарб Холі та цікавий сюрприз для наших наймолодших учасників забігу, ну і, я думаю, для дорослих. Ця акція є як і благодійною в тому сенсі, що будуть зібрані кошти на придбання корму, яким будуть підтримувати цих бездомних тварин в той момент, коли вони проходять реабілітацію, так і, можливо, частково, це залежить від кількості зібраних коштів, будуть надаватися кошти клінікам, які будуть проводити їм елементарні речі по їхній реабілітації. Крім цього, 29 вересня проведуть велозаїзд «Львівська сотка». Стартуватимуть велосипедисти о 10:15 із площі Ринок, повідомляють у прес-службі Львівської міськради. Участь у змаганні візьме від 300 до 500 людей, серед них – професійні спортсмени. Реєстрація учасників розпочнеться о 7:45. Організатори зазначають, що перекривати вулиці не планують, проте можливе ситуативне обмеження руху впродовж заїзду. «Львівська сотка» – це щорічні любительські змагання у форматі веломарафону, що відбувається у Львові з 2010 року. І у Львові в четверте відбудеться міжнародний фестиваль традиції «Древо». У програмі вистави, концерти, майстерні, обговорення та покази фільмів. Цього року у Львові зберуть театральних майстрів. Окрім учасників з України, є запрошені театрали із Польщі, Німеччини та Франції. Перша вистава в межах фестивалю відбулась вже сьогодні, а завтра заплановане офіційне відкриття. Ви побачите, як математики, як я. Прийом! Алло, алло! Це репетиція прем'єрної вистави, яку сьогодні презентуватимуть у межах фестивалю традицій «Древо». П'єса «Чекаючи на Годо» – це імпровізація, де є лише два персонажі. Ми працюємо по принципу, що ми вчимо всі ролі, тобто ми міняємося, це імпровізаційна робота, немає ніяких постановочних, ні мізансцен, ну нічого немає. У нас є певні свої правила, ну так, звичайно, диктує правила, наші якісь домовленості з режисером. От, і таким принципом ми працюємо. Уявіть собі двох старших людей, бомжів, в полі, і там нічого немає, тільки дерево. Про що можуть говорити двоє людей, які знають один одного не перший рік, і що взагалі може відбуватись? Поставив цю виставу український режисер Валерій Більченко, який вже 20 років проживає у Німеччині. Ми робимо свою справу, ми висловлюємося, а що побачить людина в цьому висловлюванні, це і повинно бути так, що ми залишаємо для людей вільність трактування. Фестиваль традицій «Древо» цьогоріч має театральну тематику, розповідають організатори. Це міжнародний театральний
фестиваль традиції «Древо», саме передання знання. Тобто, що це значить? Передача знання, хто я є, для чого я є, що я роблю на цій землі саме в цей момент часу. Багато дуже різноманітних подій, включаючи вистави, концерти, зустрічі з митцями, відеопокази, майстер-класи. Дуже багато, ну, на різні смаки, можливості. Є заходи, на які там продаються квитки, є заходи безкоштовні, на які може прийти будь-хто. Є заходи закриті, наприклад, для акторів майстерні, але є заходи відкриті, де там може бути будь-хто прийти і подивитися, взяти участь. Триватиме фестиваль до понеділка 1 жовтня. Іванка Дусько, Анатолій Киричук. Новини. У парку на Валах провели фотосесію для учасників ігор нескорених. В ній взяли участь шестеро спортсменів національних збірних команд України 2017 та 2018 років. Серед них Сергій Шимчак та Богдан Оксентюк, які цьогоріч представлять Україну на міжнародних змаганнях Invictus Game в Сіднеї. Організували фотосесію, щоб підтримати спортсменів перед поїздкою. А світлини нескорених львів'яни зможуть побачити у холі обласної адміністрації. Додам, ігри нескорених стартують 20 жовтня у Сіднеї. Перший раз таким, я не можу сказати, яке в мене відчуття, тобто вони змішані. Тобто і приємно, і авантюрне таке відчуття. Моя військова професія не дозволяла мені фотографуватися, не знімати. Хлопці всі настроєні дуже-дуже позитивно, і всі йшли на контакти. Ми змогли абсолютно всіх відфотографувати ще і посміялися, погуморили разом. І це всі новини на цю годину. І вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Мій колега Володимир Перерва вже у студії і готовий розповісти, про що сьогодні говоритимуть в ефірі. Без гарячої води. У чому причина, хто винен та коли відновлять теплопостачання, говоримо сьогодні у темі дня. Як зазвичай, 19:20 розпочинаю розмову, тобі ж бажаю вдало підсумувати день. Дякую, Володю, а ми з вами побачимось вже о 20:40. На все добре!